Незважаючи на те, що ти співачка, фіналістка шоу «Голос країни», можемо тебе привітати з прем'єрою. Вже стартував жіночий квартал від студії «Квартал 95». Як ти гадаєш, чому в тобі студія «Квартал 95» розгледіла гумористку? Можливо, Бобі Зеленському особисто сподобалося? Ти дівчина симпатична, хоча й заміжня. Ні, до речі, на кастингу Вови не було, була його жінка. І я... Жінці сподобалося? Жінці, так. Чи є в тебе хист до пародій? Було таке завдання від 95-го кварталу спробувати, кого ми можемо пародіювати. Так. І сидячи на кухні вдома, в мене виходила пісня «Тіни Кароль». Образи Тіну Кароль. Я твоя, ти видиш, я жива, ти видиш, я могу. Как раньше не могла, обожгла. Тебя я обожгла, теперь я крапива для тебя. Іноді так трапляється, що співачки на початку своєї кар'єри копіюють манеру, поводження, іноді навіть танці. Декого з відомих співачок. Чи ти за кимось повторювала, підглядала якісь фішки? А вже ж Бійонсе. Я думаю, що всі дівчата-співачки хотіли повторити якісь такі рухи з волоссям, з бедрами. Всім скоро у твого зіркового тренера з «Голосу країни» ювілей. Сергію Бабкіну виповниться 40 років. Можливо, ви зараз нам по секрету розкажете. Готуєте якийсь сюрприз, капустник, якісь відео, пісні? Ми дуже любимо вечірки у Бабкіних. Вони реально проходять дуже весело, дуже круто. І цю вечірку ми також ні в якому разі не пропустимо. Тому ми нашим таким вже постійним складом Марта Адамчук, Рома Туда і Віра Кикеля поїде до Харкова з класним подарунком. Ми його зараз готуємо. Не можу сказати, що то буде, але то буде для їхнього дому.